Якщо ви опинилися у центрі селища Солоне на Січеславщині, то вашу увагу неодмінно приверне оцей ошатний, невеликий особняк палацового типу у нетутешньому стилі. Не знаю, чи є ще в області подібні споруди, що так добре збереглися, де можна побачити оригінальні елементи оздоблення і які можна оглянути зсередини. Це відомий будинок Бергманів, точніше одного з братів Бергманів, заможних менонітів, що оселилися на цих землях у другій половині 19 століття. Будинок був головною спорудою великої мальовничої садиби, де росло багато дерев і квітів, за що місцеві називали її Горішнім садом. Зараз будівля є пам'яткою архітектури, і я мала нагоду оглянути її напередодні Дня пам'яток історії та культури, який відзначається в Україні щороку 18 квітня. Після того, як власники вимушено через більшовицький наступ на Україну покинули цей дім, тут розміщувалися різні адміністративні установи. У різні роки тут були радянські наглядові організації, німецька управа, палац піонерів. Зараз у будівлі працюють музей історії Солоного, бібліотека і ЦНАП. Сьогодні пропоную разом зі мною оглянути ту частину будівлі, де розміщено музей, і послухати розповідь його директорки Наталії Данильченко про Солоне, Бергманів і садибу. До речі, услід за мною до музею завітала волонтерська група Pen Ukraine, для якої пані Наталія провела оглядову екскурсію. Звернули увагу гарна будівля, це менонітська архітектура. Німці-меноніти – це переселенці із Прусії, це таке реформоване християнство, створене воно 16-17 століття. Назва походить від священника Мено. Вони взагалі проти насилля. Взагалі. І от там почалася війна, вони переїздять до царської Росії. Хочу сказати, що їм надавалися дуже великі привілеї. От коли вони сюди переїздили, вони звільнялись від податків на 10 років. Звільнялися від рекрутства. Теж, бо вони за віросповіданням не могли. Компактно проживали, віросповідання їм дозволялося. Ось так у нас і були засновані такі менонітські невеличкі економії, колонії. Дуже багато у нас і поселення німців-менонітів. Родина Бергманів – це збідніла родина з Прусії, які втікали від війни. Брали тут землю вдови поміщика Неверовського, а в дівоцтві вона Енгельгард. Звідси і назва нашого поселення. Спочатку Новоселівка, бо нове поселення. Кріпосні тікали від непосильного поміщицького гніту і заснували поселення. Але прийшов ревізор, все рівно оприходував, стали вони чиїсь уже. Потім Енгельгардівка, потім Новоселівка, Енгельгардівка, потім Солонінька є. Від назви річки Солоненька. Від неї залишилось, раз виїхали через пост звідти, бачили водойми. Від неї залишились лише водойми, самої річки немає. Чому Солоне? Тому що Солончаки, Солоненька. І от ця проблема питної водою у нас до сих пір зберігається. Чим займалися? Вирощуванням сільськогосподарської продукції, її переробкою, займалися і тваринництвом. Тут вони заснували економію Бергманшталь. Від тієї економії в нас залишилося це головний будинок, бо тут проживав один із братів, Абрам Бергман. Інший будинок, на жаль, не зберігся. Був теж дуже гарний такої забудови, теж в польському готичному стилі, але його, не знаю з яких міркувань, розібрали з тої цегли в середині 30-х років, з тієї цегли збудували старе приміщення райвійськкомату. Оце в нас залишки з тієї будівлі. Звичайно, будинок всередині зазнав реконструкції, але з тих часів каплі, з тих часів то і то. Ото радянська вже каплі. Тут знаходилася їдальня, побутові кімнати, туди далі знаходились спальні. Ви були в бібліотеці, звернули увагу на колони, от там була вітальня, там приймали гостей. Дуже дружні стосунки з місцевими, були великими меценатами, благодійниками. За їх сприяння була відреставрована
церква дерев'яна, шпонтована вона у нас була. Виділили вони на цю подію 1000 карбованців, чим здивували всю губернію, бо це дуже великі кошти на той період. Про це навіть писалося в Екатеринославських губернських відомостях, така газета в нас виходила. Але висунули одну умову. Мовою оригіналу, вибачте, на мові такій скажу, нашего загарбника, чтобы все питейные учреждения были закриті сроком на 6 лет. Чому саме на 6 років, не зрозуміло. Для нас, українців, магічне число 7. 7, сім'я. Навіть майстриня, коли шила сорочку, вона завжди 7 закодованих хрестиків, які від зурочення були оберегом для тої людини, яка носила. Герман Бергман, а його будинок, той, що двоповерховий, той, що не зберігся, знаходився через озеречко, як вони пишуть у своїх спогадах. Саме після цих подій Герман переїздив до Катеринослава, де займається такою державницькою діяльністю. Його двічі обирають депутатом Держдуми від Катеринославської губернії. Дуже цікава така людина. Якщо брати за сучасними мірками, вони були мільйонери. От дійсно великі статки залишили по собі, але й великими меценатами і благодійниками. І коли Україна стає незалежною, нащадки родини Бергманів приїздять сюди, і так налагоджуються наші контакти за сприянням Міжнародного менонітського центру. З 92-го року і до пандемії у нас були щорічні такі екскурсійні тури. І майже кожного разу в такій екскурсійній групі були нащадки родини Бергманів. За місяць до Міжнародного дня музеїв у цій будівлі планують відкрити меморіальну кімнату родини Бергманів. Тож незабаром буде чудовий привід завітати сюди ще раз. В одній з кімнат музею експонуються восковані віночки і букетики, створені майстринею Наталією Семеновою. Пані Наталія розповіла, що пам'ятає такі витвори з дитинства. Тоді сільська майстриня виготовляла їх на весілля для нареченої та гостей. У восковому віночку й сама Наталія Іванівна виходила заміж. Тепер вона відтворює такі прикраси за старовинними світлинами. До речі, Наталія Семенова у своїй садибі у селі Сурсько-Михайлівка створила живий музей Микити Коржа, що уславлює ім'я засновника цього села. Був характерником, дуже містичний. Село ніколи не знало кріпацтва, чому і вихідців, таких вільних людей, дуже багато діячів просвіти. Сюжет про святкування десятиріччя цього музею ви можете переглянути на моєму каналі. Дякую, що ви були зі мною. До нових зустрічей!